Народный самодеятельный хор «Ветеран». Страшно сказати, є цих дівчат в школу з ними ходити. Музика Шміля, слова «Товаля моя Україна». Oh,
На батьківські полі. Вона кличе нас згадати ту країну, коли були маленькими, коли були живі бабусі і дідусі, коли ще бігали до школи, перші класи. От тоді згадується, і така тоді Україна мальовнича. Вона і сьогодні красива. Але пісня повертає нас в дитинство, повертає в ті часи. І от як звучить мій вірш, а потім як прозвучить пісня. В душі моїй, чи зблизька, чи здалека, є край, де дихає бербер полином,
де на дахах закохані лелеки, дітей гойдають під ясним крилом. Там день за ніччю вічність відлетіли, там з віснянів струмками білий сніг з хиткою мріє. Журавлині крила гукають нас на батьківський поріг. Там світиться калина на причілку, палки в кохання мають солов'ї, там бузина вродила на сопілку, там гине в тронках спогади в раї. І ось я тут, і серце дощами щемить, бо в ньому осінь, і весна, не все печаль, множим залітає, а батьків сад шикує. Так сказав. Слава Богу.
двоє слухали пісню. Так. А тепер я хочу, знаєте, все-таки у нас свято. І таке свято, знаєте, душевне. І я хотів би сказати, коротенько, я не то, що підняти вам настрій. 50 років супружеська прожила, до них прийшли кореспонденти, скліпи, діти поприходили. Підходить дівчинка до молодої, каже Марія Михайловна, а як ви жили з чоловіком? Добре, добре. А ви з ним не лаєтесь? Ні, нікого, ні. Ну, хорошо. Ну, у вас от було, щоб так, для страсті в газеті. Ну, хотілося вам з ним колись розвестись. Розвестись з ним? Ніколи убить так. Ще вода в ярок, ну, а мужики ж знають, коли згадуєш про воду, ні, не про баню, все раніше в нас було про баню, думали, а зараз про рибалку. І ось в мене такий коротенький анекдот із нашого віку. Мальчик сидить на річці із онуком і ловлять рибу. А щось, сонце піднялося, нічого не клюнуло. Сидять вони, сидять. Дід каже, ну, там у нас є картопля, дай мені, я зараз насадочку поміняю, може короб піде чи. Діду, у нас картоплі немає. А де ж наділися? Її з'їв. Ну нічого, на здоров'я. Там у нас є перловочка, зараз поміняємо чоловіка на перловку, і може карась плутати. Нема в мене перловки. А де ж я її поїв? Ага, смачно. Ну що? Внучі, доїж червяків та підем додому. Чи ми там є?
Вы знаете, сейчас я попрошу...